Замість французького вина, шотландської віскі, США та Великобританія створять зону вільної торгівлі. Про початок переговорів Трамп вже домовився з Борисом Джонсоном. Лідери поспілкувалися телефоном. На думку американського президента, раніше вільно торгувати між собою країнам заважало саме членство Сполученого Королівства в Євросоюзі. А отже, угоду укладуть одразу після Брекзиту. Ми щойно говорили з Борисом. Я привітав його. Він уже готовий працювати. Вважаю, у нього все вийде чудово. Ми вже працюємо над торговельною угодою. Переконаний, що вона дасть суттєві результати. Ми можемо збільшити товарообіг між країнами в 3-4 рази, адже раніше на заваді цьому стояли їхні відносини з ЄС.